У Державному архіві Тернопільської області влаштували виставку матеріалів, присвячених діяльності товариства «Просвіта». Захід організували до 155-річчя створення товариства. На виставку «Світоч знань несе просвіта» прийшли учні правового ліцею номер 2 і члени товариства. Серед учнів ліцею – восьмикласниця Каріна Мандрик. Найбільше мені сподобалося слухати про просвіту, як вона заснувалася, як її намагалися знищити, про Івана Франка, його досягнення в цій сфері. Очільниця Тернопільського осередку просвіти Наталія Чорна розповідає, бути просвітянином мріяв Іван Франко. Є навіть свідчення про те, що для того, аби вступити в просвіту, внести той непосильний для нього членський внесок, він економив на тому, що менше їв, більше працював, навіть на уроках, менше собі дозволяв, але він зібрав таки ті гроші. Членські внески просвіти були великими, бо за ті гроші товариство будувало читальні і друкувало літературу, розповідає директор архіву Федір Полянський. У одному з документів ми також прочитали про те, що розмір членських внесків коштував річний такий абонент. В членстві просвіти коштував це десь як ціна вівці. Насправді це була велика сума, якщо ми говоримо до той час, але була дієва, тому що завдяки цим грошам можна було надрукувати дуже багато книг, розповсюдити по читальнях. Серед літератури, яку друкувало товариство «Просвіта», каже Федір Полянський, були календарі. За ними релігійні свята відзначали в ті дні, у які їх відзначають за новоюліанським календарем. Зокрема, День Святого Миколая припадав на 6 грудня. Там зазначалися основні свята культурно-такого освітянського напряму. Кожного року вони видавалися, і ми побачимо на цих світинах якраз видання міжвоєнного періоду, календар просвіти 1920 року, 1927. Професор кафедри історії України Іван Зуляк каже, лише українці могли бути членами просвіти. На літо 1930 року вона мала в своїх рядах 360 тисяч членів. Це велика потуга, і дійсно це товариство, яке практично, скажімо, було в усіх селах, усіх повітах тогочасної східної Галичини. Читальня це була, скажімо, українська сворітна, скажімо, така клітина, я би сказав, де був голова читальні, зазвичай головою читальні був священник греко-католицький. Збиралися, читали газети, вчилися писати, постановки ставили, тобто на різні свята християнські. У Тернополі просвіту із 1994 по 2018 рік очолювала Дарія Чубата. Жінка розповідає, у цей період членами товариства були понад 3 тисячі тернополян. Приходилося згуртувати всіх людей навколо себе, щоб можна було допомагати державі, щоб відновити українську мову. Прийшлося працювати ще, бо читальні вони при радянській владі вони позакривали. Всіх, хто працював на відродження України, були засуджені або відправлені на висилки в їхні мікрорайони, де голодували і де над ними знущалися. Максим Сказків, Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.